Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана, і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні в нас на календарі 12 серпня. Я мала лягти спати о 9, бо ж не висипаюся, але вирішила вже доробити зорі, і що? І в мене в руках ножиці не для того, щоб вам показувати, а для того, щоб випороти цю зорю. Вирішила я включити собі ютубчик, подивитися. Саме включила канал Візерунок пані Наталі. І думаю, ну то ж я. Рівно дзеркальне відображення, що там, що тут. І вирішила, що дві червоних, дві синіх, червона. І мала зробити лише тут зелену. Але ні. Поки я протягнула від цієї зорі зелену нитку, я вирішила знизу, потім зверху, що все в мене має бути дві зелених зорі. Коротше, зараз в мене ножиці в руках, щоб випороти оцю нижню зорю. Ох, це той, хто мав лягти виспатись, і все встигнуть. Нічого не встигаю. Це просто якийсь жах. Сьогодні у нас 13 серпня, вівторок. Я сьогодні завершила другий етап курсу по тернопільській чоловічій сорочці. Показую, що в мене є. Це, до речі, підгледіла у Марії, вибач. Значить, повністю готовий перед, шито по ромбам і зроблено пазушний розріз. Підтягну ближче. Трішки отак, ніби світить тканина, а чого світить, тому що щільність замала, вона така дуже-дуже прозора. Ну, літній варіант. Так що, в мене схоже на килим, звичайно, тут, але аби гарно носилося. Тож показую. Фокусуйся. Отак. Підігнула горловину. Отаким чином зробила. Тож, ура! Буду переходити тепер до манжетів і... Боже, і що це? І... Не воротник, як правильно? До манжетів і стіечки. Так що, отак. Тож, до наступних включень. Сьогодні у нас 14 серпня. І на фоні у нас жовті квадрати. Чому? Тому що сьогодні в мене не вишивальний день, а гачкувальний. Бо не можу сісти вишивати по тій причині, що сльозяться дуже очі, печуть. І щоб мені бачити тканину, що вишивати, я не можу. Дуже-дуже сльозяться і все розпливається перед очима. Тому я взяла гачечок, взяла моток-ниточок і, відповідно, в'яжу. Мені треба деякий оцей дов'язати, не вистачає, напевно, порядку. І один зв'язала. Так що отак, поки печуться бісквіти в духовці, я рухаю елементи до теплого прапора. Отакі сьогодні у нас творчі процеси. Сьогодні у нас 16 серпня.
Значить, зв'язала я за допомогою гачечка квадрати. Решту квадратів, які Настя мені повернула дов'язати, я дов'язала, і мені здається, що деякі навіть не потрібно їх було дов'язувати. Чому? Тому що вийшов там один навіть 21 на 21. А умова була зв'язати краще 19 на 19 або 20 на 20, ну не більше. А в мене навіть є більше. Але мені здається, його треба буде все рівно розпустити. Ну, це таке, будемо орієнтуватися на місці. Тож зараз я вже лечу на заняття. Сьогодні ми будемо з'єднувати наші елементи зв'язані, щоб завтра вже в міському сквері з'єднати наші зв'язані елементи з загальним стягом. Тож, сподіваюсь, що я не як завжди прогавлю в тому плані, що участь беру, а дістати телефон і зняти щось забуваюсь. У мене це кожного разу. Тож, лечу. А вже що зробила там по сорочці, зовсім трішки, я вам покажу пізніше. Сьогодні у нас 17 серпня, субота. Сьогодні ми приймаємо представників з організації «Кроку нове життя». І так якось цікаво, все співпало, в плані цікаво. Всі жінки, які є ВПО в місті Козятин, які відкрили свою справу і незважаючи ні на що, рухаються далі, щоб попасти на наш сьогоднішній захід. Не виходить в них, тому що одна у відпустці виїхала на відпочинок, а інша теж у своїх справах має на сьогодні теж виїзд. Якось так все співпало, що ті люди, які б могли зацікавити представників даної організації, не є на місці. От такі події відбуваються, вибачайте. Значить, рухаємося далі. Вчора підготували організаційні питання. Ну, я в цьому участь не брала в організаційних питаннях. Представники простору Добрий Козятин проводять захід. Всі ці організаційні питання вчора обговорили. Ми дов'язали кілька квадратиків. Ну, квадратиків вирішували, що да як. Ділили своїми думками, враженнями. Сьогодні важлива подія.
Буду намагатись щось відзняти. Вчора, до речі, я відзняла трішечки і зразу кинула пост в Інстаграм, Фейсбук. Тож, буде що вам показати. Ну, це там зовсім такі маленькі кадрики. Сподіваюсь, сьогодні я, як завжди, не забуду. Виділю на це час і щось відзнімлю. Так що, отак. Захід розпочинається о 12-й. Шивання десь почнеться з тяга о 14-й. Ну, нам потрібно бути вже на 11-й. Ой, не знаю, не знаю. Ну, отакі справи. Тож покажу, це комір. Комір тернопільської сорочки. Значить, я дуже довго думала. Так. 9-та хвилина, хвилина мовчання. Включусь після хвилини мовчання. Хвилина мовчання, щоб всі наші герої спочивали. Світла і вічна пам'ять всім загиблим під час війни з ворогом. Не тільки військовим, а й мирним жителям. Не забувайте кожного ранку викроїти цей, виділити одну хвилину вашого часу, це не так багато, і схилити голову у мовчанні. Тому що дуже багато людей ігноруються. І невже вам так тяжко зупинитись? Хвилина в вашому житті нічого не вирішить. Прикро на це дивитися. Тож так, значить, показую. Вирішила, що центр у мене коміру буде з цього елементу. Я дивилась, дивилась, але я не зрозуміла. Напевно, отак було на малюнку. Я собі вирішила, що центр буде сюди. Я буду рухатись в одну сторону, а потім в іншу сторону. Хоча я вже почала, як завжди. А, де? Ось все, спочатку, а потім думаю, стоять. І що в мене буде? Один край цей, а інший зовсім інший візерунок вийде. Тобто, як завжди, щось сплутається в цій голові, а потім починаєш робити і думаєш, о, що ти робиш? Ну, я поки розібрала схему, і мені там так щось дуже тяжко на цьому малюнку, що мені дали. Я собі відмалювала, поки відмальовувала, запам'ятовувала послідовність, що за чим. Ну і десь отак. Значить, все зрозуміло, що один елемент і два повторюються. Оці два елемента повторюються, тільки всередині заповнення буде в одну сторону і в іншу. Нахил вліво і нахил вправо. І все. Головне зараз відшити чорні елементи чи елементи чорного кольору, а далі позаповнювати. Тож, на сьогодні маю зовсім годинку часу. Потім лечу до скверу. По приходу додому побачу. Не знаю, щось мені робиться останнім часом. Приходжу, сили нема, ну відкриваю телефон і можу зависнути на годину, на дві. Викинуть його надо десь діти, щоб руки туди не тягнулися. Коротше, повен треш. Пішла я працювати. Не знаю, скільки я вишию. Один-два елементи, але все рівно якось рухну. Тож до наступних включень. Ну от що таке не везе і як з цим боротися? Ніхто не скаже. Так, гарно, все почала. Значить, вишила цей елемент, пройшла сюди. І зазвичай я повертаюсь назад, роблю цей, коли вишиваю цей стовпчик. Вишиваю цей елемент. А цього разу я опустилась вниз, вишила цей елемент, піднялась сюди, опустилась, і вже коли я піднялась вверх,
Я побачила, що я пропустила одну нитку. В цьому середньому хрестику взяла замість двох ниток, чи навіть в першому. Одну, бо вона широка і щось мені так здалось. І я так гарно все зіпсувала, що тепер все треба розпустити. Все, що я наробила, навишивала. Так гарно розпускаю. Вже задзвонив будильник, що без 10:10 пора збиратися до скверу. Ну, зараз розпущу і збираюсь. Наші ангели нас захищають від навали і цього моя крила. Сьогодні у нас 18 серпня. Тож, будемо закінчувати мій творчий тиждень. І він як почався в суботу. Я прив'язала, перевишивала небагато. Зробила помилку. Розстроїлась. І вирішила, що я його випорю. І поїду на захід. Тому що якщо я його не випорю, я не буду його більш проти. Руки в мене не дійдуть. Тож я його все випорола, оцю частину знову вишила і поїхала на захід, бо я вже не мала часу. Захід протривав приблизно до 3-ї години дня. І поки всі організаційні питання не позакривали, відповідно не поприбирали, потім просто спілкувалися з представниками організації «Кроку нове життя». Відповідно, провели добрий час і приїхали додому пізно. Тож, вишивки не було. Сьогодні не було вишивки, тому що що? Тому що сьогодні неділя. І я мала безліч різних справ. Відповідно, теж руки не дійшли. Тож закриваю цей тиждень. Шкода, що я мало зовсім мало рухнула. Але не знаю, чого я не можу цього часу знайти. Буду вже бити себе по руках, щоб брала голку і нитку і в'язала. В'язала, Боже, що це мені після цього в'язання за ці 2 дні? Перенасичення. У мене ще замість вишивки в'язала. Тож, дякую всім козятинчанам, хто прийшов і взяв участь в заході в суботу, який організовувала Добрий Козятин. І всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І кожного разу, і цього також закликаю донатити на Збройні Сили України.